Дмитро – доброволець з Новомосковська. На фронті ще з 2018-го воював на Донецькому напрямку. А на початку Великої війни захищав Маріуполь від російських загарбників. Як мати запретить, я не могла, тому що це його вибір і все. Стан був взагалі. Понімати, що твоя дитина знаходиться там, де зараз бомблять, це, звісно. Передати нельзя словами, я не можу передати, що це було і як це важко. 20 травня 2022-го за наказом Генштабу Дмитро з іншими захисниками вийшли з Азовсталі та потрапили у російський полон. Це, мабуть, словами навіть неможливо об'яснити, що може відчувати мати, коли дізнається, що її син в полоні і ще й в агресора. Біг би, летів би, якщо б можна було б віддати своє життя, щоб дитину відпустили, і я б це зробила, навіть не задумуючись. Про стан Дмитра рідні дізнавалися з відео та постів у соцмережах, які виставляли терористи. Останнє – у листопаді 2023-го. На ньому чоловіка засудили на 27 років ув'язнення. Дуже в жахливому стані. Він нас, можете бачити на фото, він нас такий високий, гарний, такий плотний чоловік. А на останньому відео і на останньому фото це просто жах. Він якби високий, він дуже схуднув, худий, очі запали, дуже великі мішки під очима. І це просто жах. Рідні розповідають, перед тим як Дмитро потрапив у полон, невідомий чоловік відправив їм поштою хрестик захисника. Ми не знаємо цього хлопця. Він зателефонував дружині. Сказав, що хрестик і цепочку Діма передав, і я як буду тут в Новомосковську, я зателефоную і вам передам його. Рідні Дмитра не сидять, склавши руки, ходять на мирні акції, вимагають повернення полонених додому. І третю весну продовжують жити мрією. Щоб братик повернувся і закінчилась війна. І для російських матерів підготували побажання. Щоб кожна мати, російська мати, відчула те, що відчувають наші матері, жінки, діти, щоб вони таке відчули. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.